Подивимось. Я думаю, все буде. Так, ну що, треба починати. Якщо не почнеш, як це? Раніше сядеш? Сядеш, раніше вийдеш. Я теж так вважаю, бо я ще не їв, хочу поїсти. Тільки засідання уряду. Все, поїхали. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. І програма, до речі, має назву «Вересень». Ми сьогодні будемо говорити з вами про молодь, може, про спорт. Ну, з такої нагоди якраз міністр молоді та спорту Ігор Жданов у нас в гостях. І ми якраз 25 приблизно хвилин витратимо на те, щоб пояснити, чим займається взагалі Міністерство молоді та спорту. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли. Доброго дня. Є така версія, серед таких інтелектуалів нібито ходить, що треба гуманітарний блок кабінету, щоб його очолили люди, які будуть робити так, щоб після їхнього відходу від посади, щоб зникали такі міністерства. Щоб Міністерство культури зникло, щоб Міністерство молоді зникло. Разом з культурою, де і з молоді. Ні, просто дискусія ж насправді... Пане Миколо, є два підходи от такого в демократичному світі. Є традиція американського управління, школи американської. Там дійсно немає ні Міністерства культури, наскільки я знаю, ні Міністерства молоді, ні Міністерства спорту. Так. Але є традиція європейська. Я думаю, що вона більш нам ближче, точно. Ближче, точно. І географічно, і ментально, і по-інше. Там практично в усіх урядах є Міністерство молоді і спорту, і культури, і освіти, так далі. Ну, наприклад, є воно в Іспанії, є воно в Польщі, є воно у Франції, є воно в Німеччині, наприклад, на рівні урядової молодь, а спорт відданий на рівень земель, тому що землі ведуть спортивне питання. Тобто, напевно, ближче, в Польщі є Міністерство спорту окремо, а молоддю там опікується Міністерство національної освіти. Тобто не вищої, а середньої освіти. Так що я думаю, що отакий чисто філософський підхід нам не дуже притаманний, тому що тут треба зрозуміти, чим займається міністерство. Воно не командує молоді, не управляє молодіжними організаціями, чи спортсмен розробляє державну політику в тій чи іншій сфері. От що, про що це говориш? Потрібно, наприклад, старий закон прийняти новий базовий закон про молодь. І він розроблений з урахуванням всього європейського досвіду. Ми його розробляли разом з парламентарями. Він буде поданий до Верховної Ради України. І, верніше, вже поданий. Чи, наприклад, ми розробили разом з тим же ранімційним пакетом реформ, з тим же Центром підтримки реформ при Кабміні, дорожню карту реформ молодіжної сфери, і там було, в тому числі, прийняття державної програми «Молодь 2016-2020 рік, які там цілі, наприклад, забиті. Да? Національно-патріотичне виховання – це головні. Здоровий спосіб життя, розвиток неформальної освіти, зайнятість молоді, житло для молоді. Тобто це реальна державна політика. І ми взаємодіємо з громадянським суспільством, як молодіжний, так і в сфері спорту. Ну, окей, але ми ж розуміємо, що держава, така бідна держава, яка сьогодні, вона просто не спроможна, Ну, ідеологію якось ще можна щось написати, брошури і розповсюдити. А, наприклад, в сфері зайнятості, в сфері житло, забезпечення житла неможливо. Ні, це абсолютно правильна постановка питання, тому що, давайте так чесно говорити, да, ми дійсно залучили і працюємо серйозно з громадськими молодіжними організаціями у сфері національно-патріотичного виховання. Там не треба великих коштів, там треба ентузіазм людей, і підтримка молодіжного нашого міністерства. І тоді вона буде працювати. Тому що тут теж ми повинні певні стандарти формувати, щоб не кожен ліз по дровах, хто у Вінницькій області одне національне патріотичне виховання, а в Сумській інше. Ну, ні, так не буде. Оце роль нашого міністерства, щоб була якась певна ідеологія пропрацьована, яка хто хоче, хто є лояльний до цієї держави, яку звуть Україна. Я був би проти, якби не почалася війна з Росією. Я би був страшенний критик ідеології і патріотичного виховання. Але бачиш, як обережно сказав, який є лояльний до цієї держави, є патріотом і є громадянином цієї держави. Тому що, з одного боку, є ліберальний підхід, який... Це як так? Я люблю ліберальний підхід. Напевно, я був деяким лібералом до війни, абсолютно вірно, з Росією. Але коли звідти є така, знаєте, маса,
організована, під одну дудку всі грабуть, а ми хто в ліс, то по дрова. Ми такої війни інформаційної ніколи не виграємо. Тому нам потрібно теж думати і так далі. Стосовно тих питань житла і роботи. Давайте чесно скажемо. От я колись ще працював консультантом в комісії Верховної Ради України з питань молоді, спорту, туризму, позаштатно. І там якраз тоді приймалися 92-й, 93-й, 94-й такі базові закони, і тоді вже закладалася ідея створити цей фонд молодіжного житлового будівництва. І на початку 2000-х він запрацював, коли тобі або частину відсотків по кредиту гасили, або якщо в тебе була сім'я, там зростала, то тобі взагалі кредиту. Це проіснувало, якщо я не помиляюсь, до 2011 року. Після цього криза, грошей нема. Фонд існує, він за старими зобов'язаннями лише погашає кредит. Але я думаю, і аналогічна ситуація з місцем робочим, першим робочим місцем для молоді. Всі ж хочуть вже з досвідом людину. Але я впевнений, щоб які б ми... Тут мене переконуєте, скажуть, що там міністр не виглас, але я точно знаю, що все це можливо робити тільки в умовах зростаючої економіки. Які б ти закони не приймав, як би ти не нагинав цього роботодавця, він завжди знайде шпаринку законодавця, щоб уникнути і запросити не молоді ж, а того, якого йому потрібно. А от коли, пам'ятаєте, у нас був період економічного зростання? Щоб було важко роботу знайти для тих же студентів? Ні. Їх забирали з останніх курсів університетів, інститутів. Якщо ти хотів працювати, ішов і працював, і так далі. Тобто ми зможемо забезпечити в тому числі і молодіжну політику лише в умовах, коли у нас буде економічне зростання. Коли ти на спаді, тобі потрібно або не дати втратити щось, бо ти розвиватися, на жаль, не можеш. Це об'єктивна реальність, дано нам ощущення. Ну це вже якийсь марксизм. Ну добре, Бог з ним. Але все одно, у мене, я завжди з підозрою стався взагалі до молодіжної політики, тому що я ніколи не міг знайти, яка різниця між людиною, ну, за європейськими, за світовими стандартами, молодь – це до 35, да? Ну, деякі вважають 30, деякі 35. Да? Але різниця між 35 і 37 мені не зрозуміла. А перша робота теж не зрозуміла. Квартира, я думаю, слухайте, треба всі у нас рівні за Конституцією. Це означає, що для всіх позики, для іпотечні мають бути однакові, а не тільки для молоді. Микола, це філософський підхід. Для всіх має бути роботодавці. Є формально-юридичний підхід. А не тільки для молоді. Чому молодь краще? Є формально-юридичний підхід, а є питання майбутнього України. Треба інвестувати просто в молодь, тому що це наше майбутнє. Ну це, так, тут є логіка. У нас по-іншому не вийде. Це перше. По-друге, ти коли вже трохи попрацював, ти вже більш самостійний. Да? А коли ти вийшов тільки у цю велике життя, ну теж треба. Ну, є певні соціальні норми. Да? Ми ж не хижа ж гра, яка кидає своїх там. Ну, це зрозуміло, так. Да. Да, ми да. повинні думати, людина соціалізується, вона соціальна істота, як говорять, а вона ж не біологічна лише істота. Ні, не тому, я сподіваюся. Тому і приймається рішення от, по молодіжі, в тому числі і приймається рішення по пенсіям також. Тому що ми ж теж повинні пенсіонерам забезпечити певні, ну хоча б щось. Вони ж не винні, що вони всі ці пенсії їх згоріли, а зараз на кожного працюючого приходиться півтора пенсіонера, щоб ви розуміли, шановні глядачі. І оці саме, у нас же не працює накопичувальна система, у нас працює солідарна. Тобто кожен, хто платить податки, ЄСВ, значить він оплачує пенсії. Не будемо працювати, не буде пенсії. На жаль, вся та накопичувальна система згоріла, була зруйнована ще 25 років назад. Окей, спорт. Спорт. Що у нас зі спортом взагалі? Знов таке питання. Чи мусить міністерство, бодай яке-небудь, відповідати за спорт? Чи це можна віддати? Ну, є спортсмени, вони самі по собі спортсмени. Їх ніхто не б'є по голові, щоб вони бігали. Їм це подобається, вони люблять це. Там щось кидати, бігти швидше за всіх, стрибати вище за всіх і так далі. Давайте ще раз скажемо. Є питання так. Формування державної політики і підтримки певних категорій спортсменів. Це насамперед члени національної збірної команди. Так, у нас якраз зараз Олімпіада. Саме цим займається міністерство.
І ми формуємо, це перше, тобто у нас є там певна кількість спортсменів, які є, держава їх утримує, а коли вони їздять на певні змагання, якщо вони їх виграють, вони отримують певні винагороди. Отак ця система працює. От тиждень тому ми підвищили винагороди спортсменам за перемогу в чемпіонаті світу з олімпійських видів спорту з 50 тисяч гривень до 100 тисяч гривень. Mm-hmm. Тобто людина, якщо виграла чемпіонат, вона отримає свої 100 тисяч гривень. Окрім кожного місяця вона її держава отримає, там десь приблизно зарплата, як у по всій країні, десь ну, 3-4 тисячі гривень, можливо, трошки більше з преміальними. От. Але це спорт вищих досягнень. Щоб ви розуміли, ми знаходимося в топ-20 всіх країн світу спортивних досягнень і перемог. Ну, наприклад, на іграх в Баку ми виграли в європейських. Ми виграли 46 медалей, із них 8 золотих, а взагалі сумарно за кількістю медалей було в п'ятірці європейських країн найкращих. А взагалі в цьому році, от щоб люди знали, ми виграли наші олімпійці, неолімпійці і паралімпійці виграли 2800 медалей, із них приблизно 1000 – це золотих. На всіх міжнародних соревнованнях… 2800. Ужас, да. Це тобто, багато. Це багато. Олімпійці виграли 443 медалі, паралімпійці – 625. Ось. Неолімпійські теж дуже багато виграли, ну, складіть, то 1800 медалей. Тобто, це показник нашого спорту, національного. Що стосується масового спорту, то ми повинні встановлювати певні стандарти і формувати політику підтримки масового спорту в країні, а реалізовувати це повинно не міністерство, а органи місцевої влади. Тобто, або самоврядування, або обласні адміністрації до тих пір, поки вони будуть існувати. Тобто, їх завдання – утримувати дитячо-юнацькі спортивні школи і визначити, скільки їм їх потрібно. Але ми проти скорочення ДЮСШ, наприклад, виступаємо категорично. Скільки провести, які заходи, ну, масові заходи, це от їх. Моя національна збірна, ну і частково сприяти нашим національним федераціям в організації всеукраїнських змагань, чемпіонатів, кубків і так далі. Хоча в законі там взагалі на мене покладена ця обов'язка, як на міністра і на наше міністерство. Це взагалі бред. Я коли деякі речі вивчив, провів функціональне обстеження міністерства, знаєш, що ми ще робимо? От, наприклад, ми затверджуємо правила всеукраїнських змагань. Тобто я теоретично, як міністр, можу затвердити інші правила, ніж є в футболі. Ну, пам'ятаєш, м'яч квадратний. Ну, в Україні квадратний. Да. Чи ми грали, пам'ятаєш, два корнера, два пенальті. Да, я можна таке правило, тому що не футбол буде. Але формально я... Міністр має право. Да. Ну, я написав, підготували ми проект закону, що ми відмовилися від цієї функції міністерства. Це неправильно, це не функція. Це функція федерацій міжнародних, на яких базується там, вони, спорт. Да, вони цим займаються. І вони затверджують, потім вони офіційно перекладені повинні бути, там зареєстровані в Мін'юсті, ми там домовились про все. Але ну, депутати не дійшли навіть до такого політичного закону, тому що наші закони ставлять у п'ятницю, на жаль, вже немає депутатів. Ну, до спорту вони якось так не доходять. Залишковий принцип має бути, да. А як же. Або інші, ми допомагаємо от, національним федераціям по палацу спорту, ми повернули до спорту. От як не парадоксально, там не було спорту. Да, я пам'ятаю, там були виставки, ярмарки. Да, вони залишилися, тому що в них не вистачає там, вони ж повинні десь гроші брати, і не з кишені держави, бо, а треба опалювати і так далі. Але ми залили льот в минулому році при мені, тобто 3 роки такого не було. І там проводиться чемпіонат України по хокею, там проводиться чемпіонат України по баскетболу, теж повернули. Там ми, до речі, недавно наша жіноча збірна на відбірковому матчі на чемпіонат Європи виграла у діючої чемпіонки Європи у сербів. Драматичний матч, 2 м'ячі перевага, це було колосальне дійство, якраз це було на річницю Майдану, і дівчата посвятили це нашим хлопцям, які відстоювали свободу на Майдані цей матч. Ми повернули туди гандбол, теж не проводився турнір. Тобто палац спорту повинен бути багатофункціональним, але там повинен бути спорт. А як з грошима
Що робить міністр молоді та спорту? Тобто, наскільки лояльний прем'єр-міністр до міністра молоді? Тому що, як я собі уявляю, прем'єр має викреслювати всі статті, як би сказати, ну, якщо ми кажемо про залишковий принцип, то він має на спорт нуль, на молодь нуль, на це нуль, на це нуль, на це нуль. Давайте, я загально зрозуміло, що міністр повинен працювати в урядовій команді. І я членом є урядової команди, яку я очолюю зараз Арсеній Петрович Яценюк. І, але я вам скажу чесно, він допомагає нам. І я вам наведу простий приклад. Коли йшло обговорення проєкту бюджету України на 2016 рік, у нас не було жодної копійки на національно-патріотичне виховання в міністерстві. Я говорю, ну дайте хоч на заходи з національно-патріотичного виховання, давайте. І, до речі, мене підтримали всі члени уряду і Яценюк. Ми отримали додатково 10 мільйонів гривень на всю систему національно-патріотичного виховання. Знаєте, як мені боляче було потім, що виявилося, що в бюджеті якісь 24 мільйони на якийсь один концерт, а воно всього 10. І це буде розподіляти конкурсна комісія з абсолютно прозорими правилами. Там і депутати, і громадські діячі, і будь-хто. Після програми ви мені скажете, на який концерт я хочу його провести. А за 24 мільйони я готовий провести такий класний концерт. Там скасували ті гроші, їх передали МЗС на підтримку. Тобто депутати обурилися, абсолютно правильно зробили. А у нас абсолютно такі заходи, таборування, от підтримка різних. От в минулому році у нас не було навіть таких грошей великих в бюджеті, взагалі не було передбачено. Але ми згенерували ідею на 14 жовтня поїхати в Донецьку область, провести акцію «Покрова героїв» всеукраїнську, зібрати туди молодих людей з усієї України і в Донецькій області. Це було доречно. Ми не в Києві збиралися, ми туди до них поїхали, щоб показати. Це ж 14 жовтня, якраз день покрова, козацтва, козацтва, день Збройних сил України. Допоміг нам і Жебрівський, дякуючи йому. Це чи навпаки, ми запросили начальника управління відділу молоді і спорту з Донецької, Луганської області і забрали їх на семінарі во Львові. І показали, що таке Львів. Вони з'їздили на полігон, вони з'їздили туди, вони побачили цю культуру, вони поспілкувалися там. Це важливо, треба горизонтально розшивати країну. Дуже важливе питання. Я думаю, що це низка останніх в цій програмі, принаймні, питань. Але дуже важливих – це питання, яке стосується і молоді, і спорту, і культури, і мистецтво, і все-все-все, і може навіть телебачення, і радіо. А меценатство? Це дуже важливо. Мені здається, що це єдиний варіант, щоб скинути з голови відповідних міністерств багато речей, зробити закон про меценатство і сказати, ви хочете підтримувати там такий спорт, з вас знімається стільки податків. Ви хочете культурну якусь захід провести, з вас стільки податків знімається. Ви хочете там щось відправляти молодь за кордон, вчитися за свій рахунок. Значить, ми держава каже, ви не будете стільки платити податків, ви будете менше платити. Цим розмовам, я не знаю, вже 15 років нічого не міняється. Ну, абсолютно правильний підхід. Відповідний законопроект був підготовлений нами, направлений до Верховної Ради, до комітету. Щось їм там не сподобалось, але зараз розбираємось, чому не сподобалось, як не сподобалось і так далі. І чи не стоїть за цим якийсь політичний інтерес, а не загальнодержавний інтерес. Ось. Тому це абсолютно правильний підхід. Ну, у Франції, наприклад, да, ти платиш податок, наприклад, 20% на прибуток. 3% ти з них можеш використати на підтримку спорту. І тобі зараховується, як що ти заплатив податок державі. Тобто ти заплатив державі 17%, а 3% там в якомусь еквіваленті, нехай це буде 100 тисяч, перевів на офіційний рахунок якогось клубу. Все, тобі зарахували, що ти заплатив 20% податків. І це абсолютно нормальна річ. І треба переконувати і уряд, і депутатів, і міністра фінансів, і тому що завжди Міністерство фінансів так дуже прискіпливо ставиться до цієї, бо це може призвести до зменшення надходжень до бюджету. Хоча тоді ми менше будемо витрачати через бюджет на підтримку. На підтримку да. цих всіх речей, речей це ж очевидно. Да. Але є ще один шлях, і на якому я теж настоював не один раз на уряді про це говорив, і на комітеті, і зараз. Це питання
якщо ми будемо легалізовувати ігри на гроші, так звані, це правильна назва, ну, тобто казино, це інше, лотереї, ну, лотереї зараз існують, значить, я переконаний, що певний відсоток повинен йти цільово на підтримку спорту, культури, науки і так далі. Не так загальний котел державного бюджету, а іменно, давайте прямо, 50% загальний бюджет іде, а створіть державний спеціальний фонд чи спецфонд бюджету, куди будуть йти гроші від лотереї чи казино саме оцих. А чому це не робиться? Я знаю, що Княжицький Микола це підтримував. Я знаю. Ми з Миколою неодноразово обговорили на цю тему. У нього і були відповідні законопроекти. Давайте я так коректно скажу. Коректно, так. Ми любимо коректно. Зараз там, наскільки мені відомо, політиками в еліті йде боротьба не за це, а хто буде оператором лотереї, хто буде займатися чи казино і так далі. Я б хотів, ох, я б хотів займатися оператором грошових потоків. Це мрія. Мене це не цікавить. Мені байдуже, хто буде там оператором. Мені головне, щоб оця ідея спрацювала. Тоді ми отримаємо додаткові гроші для підтримки спорту, науки, культури і так далі. І, до речі, щоб ви розуміли, у всьому світі саме так робиться. Є практично у всіх країнах державне фінансування підтримки спорту, наприклад. І от, наприклад, щоб ви знали, у Німеччини, у них так система дуже подібна, як у нас. У них практично всі вони або видатні спортсмени, або співробітники, або поліцейські, або прикордонники. Тобто, як і у нас, до речі. Біатлоністки, так, да, вони... Олена Підгрушна, от вона працювала замом міністра, заступником міністра, потім попросилася знову на спортивну волю, і бачите, як гарно. Всіх пропускати через заступників міністра. Міністри, вони краще будуть краще виступати, це точно. Вона, якщо я не помиляюсь, капітан. СБУ причому, чи міліція, поліція. Тобто, небезпечно вона мати справу, небезпечно мати справу. Як вона стріляє. Втікати не треба. Власне кажучи, закінчується програма, і я нічого не можу з цим зробити. Тобто вона фактично закінчилася, я би так навіть сказав. Пані і панове, а Ігор Жданов, міністр молоді та спорту, у нас був гостями, ми говорили про різне. Я намагався сказати, що на офіційному рівні ані молоді, ані спорт, ані спортом, ані молоді не треба керувати. Міністр мене переконував, ну майже переконав, я би так сказав, що все ж таки є чим займатися цьому відомству. Все, ми закінчуємо, на все добре. Дякую, що слухали, дякую, що прийшов. Дякую. Да. Ну ось, так що, ні, ну насправді... Це виключило нас, так? Ще не виключили, але зараз титри йдуть.